Добре, всім привіт! Мене звати Марта. І сьогодні я розкажу вам про новий ECMAScript 10. Офіційна назва його ECMAScript 2019. Так як з 2015 року у нас релізи відбуваються кожного року. Також про нові зміни в JavaScript і майбутні зміни, які можна вже використовувати прямо зараз. В деяких браузерах. Це вже можливо. Отже, почну вже, напевно, з маленького відступу. Уявіть світ без набору правил у програмуванні. Всі б могли б писати свій власний код. Мали б свій набір правил, і коли на очок ходить цей світ, він би не знав, який перечень правил він повинен наслідувати, а який ні. І це був би, звісно, хаос. Таке колись було з JavaScript-ом. Коли JavaScript був створений компанією Netscape ще у 95-му році, і між Internet Explorer та Netscape Navigator почалась так звана війна браузерів. Microsoft імплементував свою версію JavaScript, він назвав його JavaScript, і у Internet Explorer, а згодом і Mozilla Firefox свою версію. У Netscape була своя ж версія. І цьому прикладу послідували і інші браузери на той час. Це створило великі проблеми розробникам, і веб-сторінка могла добре відображатись в одному браузері, і критично могла відображатися в зовсім іншому браузері. І щоб вирішити цю проблему кросбраузерної сумісності, JavaScript був стандартизований. А стандартизований за допомогою ECMAScript. І цей стандарт має назву ECMAScript. Він, в принципі, не тільки використовується для JavaScript, а ще й для JavaScript Microsoft, про який я говорила раніше, який був створений на противагу JavaScript в Netscape, а також ActionScript. І цей стандарт повинні імплементувати усі браузери для сумісності з ECMAScript. Зазвичай, в принципі, у нас є деяка така проблема з ECMAScript. Це є проблема курки яйця. Тобто, одні стверджують, що ECMAScript – це мова, а JavaScript, JavaScript і ActionScript називають діалектами. Ну, таке твердження, в принципі, є досить спірним. В принципі, з іншої сторони кажуть, що JavaScript вважається мовою, яка реалізує стандарт ECMAScript. І ще одне, що ECMAScript – це офіційна назва JavaScript. Тобто, все, повертаємося до проблеми курки та яйця. Ну, в принципі, ECMAScript стандарт був пізніше створений після JavaScript. Ну, в принципі, щоб не путатись, можна, в принципі, загалом сказати, що ECMAScript був базується на JavaScript, а JavaScript базується на ECMAScript. Ось, в принципі, так. Питання, в принципі, відкрите. Для стандартизації, для вибору нових змін ECMAScript, і для цього працює комітет, який називається TC39. Це, в принципі, група людей на чолі з Бренданом Ейхом, творцем JavaScript, які розробляють якраз ці стандарти. І всі пропозиції, які дійшли до стадії четвертої, протягом консолідації були обрані в нову версію до наступного релізу цього стандарту. Так, що таке стадія четверта? Ну, в принципі, якщо подивитися на малюнок, на цей слайд, у нас, в принципі, є 5 стадій. Ну, вона починається з нульової стадії. Перша стадія – це, в принципі, замітка. Це, в принципі, ідея, це наче начерк ідеї. Ідея, яку можна реалізувати, в принципі, через Babel плагін. Друга стадія – це Stage 1. І вона називається Proposal. Це перевірка життєздатності ідеї, пропозиції комітету для розгляду нової ідеї для реалізації JavaScript. Друга стадія називається чорновик.
початок вже, в принципі, розробки специфікації. І саме цікава стадія, третя, кандидат, це вже початок розробки специфікації. І, в принципі, вже на стадії третьому деякі браузери імплементують такі нові ідеї браузери, і, але вони ще не входять в нову версію. І остання версія, остання стадія – це є стейдж 4, це вже завершальний кандидат. Це вже фінальна версія, яка вже має от війти в нову версію ECMAScript. Трошечки подивимося по хронології взагалі історії версії ECMAScript. Перша версія з'явилася в 97-му, ECMAScript перший. Через рік з'явилася вже друга. В 99-му з'явилася третя вже з досить великими змінами. Згодом пізніше почалася розробка вже четвертої версії, яка, на жаль, в кінці не була зреалізована по ряду причин. Це мало бути дуже великі зміни в JavaScript, що, в принципі, воно затягнулось, не зреалізувалось, і вже аж в 2009 році у нас прийшла вже п'ята версія, яка вже зібрала всі доробки з четвертої версії. Були великі зміни. І потім в 2015 році приходить ECMAScript 6. Ще його називають ECMAScript 6 років, тому що його робили 6 років. ECMAScript 6, і пізніше вирішили, що нові зміни, нові версії ECMAScript будуть релізатись кожного року. І, по суті, 7, 8, 9 вже йде по роках. Тобто 16, 17, 18. І зараз найновіша, який є версія, це є ECMAScript 2019. Ну, ще його називають ECMAScript 10. Ну, офіційна назва 2019. В принципі, можемо зараз розглянути нові зміни, нові функції, які ввели ECMAScript 10. В принципі, їх небагато. Перша функція, в принципі, я думаю, що вона є досить відома, так як похожа є реалізація в бібліотеці Lodash. Всі, напевно, нею користувались. Тепер вона вже є якби зареалізована, вона вже є в JavaScript, вона є на четвертій, на Stage 4, вона повинна скоро бути на всіх браузерах підтримка. І метод flat створює, в принципі, що таке метод flat? Він створює новий масив, який містить ці елементи, вкладені в масиві до вказаної глибини, яку ми попередньо передаємо метод. Тобто, якщо подивитися на перший приклад, функція flat, вона приймає масив і розгортає його на один рівень. В другому прикладі, якщо у нас є вложеність, от подвійна вложеність, от всередині масив і ще розсередині, і ми знаємо кількість вложеності, ми просто можемо передати двійку, і воно, в принципі, працює, як повністю розгортає масив. Також, якщо ми не знаємо толком, що скільки там є вложеності, ми можемо просто передати Infinity, і він повністю розгорне масив. Також ще така певна річ функції, що вона також видаляє порожні елементи масиву. Якщо подивитись на нижній приклад, ми бачимо, що в масиві є порожній елемент. Коли ми використовуємо функцію flat, він її, в принципі, повністю забирає. Тобто, по суті, функція вирівнює вкладення масивів і вирівнює і видалення прогалин в цьому ж масиві, якщо він такий є. По супорту на даний момент супортить Chrome, Firefox, Opera, на основі він і Chrome, Node.js, в принципі, ще немає його в Edge,
Ну, я думаю, що в нових версіях він вже точно буде, тому що він буде скоро на основі Chrome. Також наступна функція FlatMap. Метод FlatMap спочатку виконує надану функцію на кожному елементі, а після цього вирівнює отриманий результат і зберігає у новий масив. Ну, по-простому, це ще схоже на послідовність викликів функції map, а потім flat. Якщо побачите приклад, два приклади, коли ми використовуємо просто map, а тут, коли ми вже використовуємо функцію flatMap, він, в принципі, робить так само, як функція map, але пізніше він розгортає в один рівень масив. Тобто дві функції в одному. Я думаю, так буде більш комфортніше. В плані супорту, в принципі, так само, як Flat, супортиться практично всюди, крім Edge, Internet Explorer і, думаю, Samsung Internet. Я думаю, це не дуже критично в плані Samsung Internet. Наступна новинка iOS 10 – це є метод Object from Entries. В принципі, це є повна протилежність метода, який був раніше давали, цей Object Entries. І в загальному він переобразовує список пар ключ значення в об'єкт. Object from Entries виконує функцію протилежну, як я сказала, Object Entries. І тут ми бачимо на прикладі об'єкт, який ми передаємо просто в метод Entries, який нам переобразує в масиви. І потім, якщо ми хочемо це все вернути в об'єкт, ми можемо просто використати в Object from Entries. Також він працює з мапом, map.to.object, як ми бачимо на прикладі. І також array.to.object, він конвертує в об'єкт. В плані сумісності, в принципі, так само, як попередні новинки в ECMAScript 10. Також є ще два цікавих методи, я надіюсь, комусь він знадобиться. До того була просто в нас функція trim, яка працювала зі строкою, забираючи пробіли і з початку строки, і в кінці строки. Тепер ми можемо це більш конфігурувати, використовуючи trim start і trim end. Також є ще аналоги, як trim left і trim right. І ми, як на прикладі trim end, можемо на початку строки забрати пусті пробіли, і в кінці строки, і trim start забирає на початку строки порожні пробіли. Досить така невелика, буде, думаю, користуватися популярністю функція, ну, можливо, когось буде використати. В плані підтримки на даний момент Edge нема даних в плані підтримки Safari і Safari на iOS, Node.js, Chrome, Firefox, Opera на даний момент підтримує ці функції. І також версії на мобільні девайси. Також є цікавий метод, ну, всі знають метод toString. І він в топі версії його, в принципі, зробили покращення, тому що в попередніх версіях toString, коли ми працюємо з функцією, якщо ми хочемо конвертувати функцію до строки, нам вертало, в принципі, от якщо подивитись, от у нас є функція, в нас є коментар. І коли ми використовували функцію toString на саму функцію, яка є, наприклад, тут на слайді. Вона повертала функцію без коментарів, без пробілів, просто саму функцію.
це поправило в новій версії, і тепер воно повністю вертає всю функцію з всіма коментарями, зі всіма пробілами, зі всім. Ще одне нововведення – це є символ description. Це є опис, символьного посилання можна було, в принципі, отримати методом toString раніше. Починаючи з ES10, у символі появляється властивість description, які доступні тільки для читання, тобто як getter. Ну, в принципі, як ми бачимо по прикладі, є два приклади, як працює нова версія з допомогою description, і як було в попередній, як отримували. І ми бачимо, що нове нововведення ES10 дозволяє без різних танців з бубном отримати опис символу. У випадку, якщо опис, у випадку, якщо, в принципі, якщо опис за допомогою description getter не було знайдено, в нас повернеться просто undefined. Плані підтримки. Тут, в принципі, як попередні нововведення, погана підтримка, в принципі, підтримки на інтернет-експлорерів. Чи також Safari вже є реалізовано в Chrome, Firefox, Node.js, ну, звісно, аналогічного опера. Також є ще така річ, як всі ми користуємося як try-catch, і в catch до ES10 блок catch потребував обов'язкового аргумента для збору інформації про помилку, навіть коли вона не використовувалася. Ця функція корисна, якщо ви хочете повністю ігнорувати помилку. Тобто, якщо ми бачимо в попередній версії до ES2019, що ми мали передавати аргумент в помилку, тепер, в принципі, ми можемо це просто опустити. Якщо по причинах ми хочемо прописати, ми можемо просто в catch прописати там назву помилки і, в принципі, пустити передачу аргументу. Ще одне нововведення в ES2019 – це є JSON Superset. Донедавна символи розділення строк і розділення абзаців були невалідні. Цю проблему справили, і тепер вони є валідні в строкових літералах. Раніше вони розглядались як термінатори строки і приводили до синтаксичної помилки, та, як у нас якраз приклад скріншота з Edge, коли ми якраз це вписували, у нас появилася помилка по невалідності. В ES10 зі строками зараз все в порядку, це виправили, і тепер вже все валідно. В принципі, це невеличкі мінорні зміни в JavaScript в цій версії. Але, думаю, вам цікаво, що пізніше, що, в принципі, так, як я говорила раніше, на стадії третьому деякі браузери вже починають імплементувати нові зміни в JavaScript. Це є в Chrome, Node.js також і Firefox, в принципі, вже можна знайти багато нових змін, які на даний момент ще по специфікації ECMAScript ще знаходяться в стадії кандидата, в Stage 3, але, в принципі, можна вже використовувати на даний момент. Я думаю, може, вони будуть більш цікавіше. У нас є, в принципі, от на стадії третій begin, що таке взагалі таке нововведення? Begin – це встроєний об'єкт, який дає змогу представляти цілі числа більше 2 в 53 степені. Це найбільше число, яке JavaScript може надійно передавати з примітивом number.
І begins створюється при додаванні end в кінці цілого літерала або викликом функції begin. Його не можна, в принципі, використовувати на даний момент, можливо, ще пізніше буде зреалізовано, не можна використовувати з методом об'єкт TMS і не можна змішувати в операціях з любим екземпляром number. І, в принципі, якщо подивитися на скріншот type-ів числа у нас є number, але коли ми прописуємо type, type of 123n в кінці, нам видати, що це є begin. В принципі, між begin і number, якщо є нестроге порівняння, нам верне воно true. Але якщо є строге, це все-таки різні речі, і нам верне false. В плані підтримки не підтримується Edge, Internet Explorer, Safari і на мобільних девайсах Safari і Samsung Internet. В Chrome, як я вже зазначила, стадія 3 нові фічі вже зреалізовані. Firefox, Opera, аналогічно це частинка Chrome і Node.js. Також дуже цікаве, на мою думку, нові зміни в JavaScript на стейджі третьому, це є приватні поля. Взагалі, на даний момент ми використовуємо нижнє підкреслення, щоб позначити такі поля. Щоб познати, щоб його не використовували напряму з класа. Але нагадую, це тільки домовленість і нічого не мішає використовувати. Тобто вони все одно не є приватні, вони все одно є публічні. Префікс може бути і для інших цілей використовувати, може взагалі не використовуватись. А от розробники специфікації ECMAScript пішли трішки далі і зробили префікс хеш. Частинку специфікації, яка є на стадії 3. І за допомогою хеша ми можемо позначити, що це є приватні поля, які ми не зможемо викликати зовні класом. Я думаю, що це досить така цікава зміна, яка багато вже обговорювали на Google конференціях, і це дуже сильно продвігається. Це, в принципі, така різуча зміна, яка скоро буде, я думаю, вже на стадії 4 і зреалізована у всіх браузерах. Також на стадії 3 є Global This. Це новий спосіб доступу до глобального контексту. Він є загальний для всіх платформ, спосіб доступу до глобальних областей відомості. В принципі, якщо подивитися на функцію, раніше от у нас є функція GeoGlobal, ми мали писати дуже багато таких перевірок. І, в принципі, це цей новий спосіб доступу до глобального контексту спрощує роботу, так як, наприклад, є на прикладах вказані на слайді. Але і навіть такий варіант не гарантує, що все точно буде працювати. Global ZIS – загальний для всіх платформ спосіб доступу до глобальної області доступ, видимості. В принципі, по реалізації. Ну, я от бачу скріншотів Opera, я думаю, що Opera, він також реалізований. Він зреалізований в Chrome, на Jazz. Edge, Internet Explorer, ще такої... Edge ще такого немає. Але, думаю, знайдуться полікіло. Ще одна цікава річ на стадії 3, яка вже, в принципі, доступна, це є динамічний імпорт.
динамічний імпорт, це, ну, в принципі, хотілося зміни в строках імпорту, і зараз це, в принципі, стало можливо. Динамічний імпорт – це, в принципі, асинхронна операція. Він повертає проміс, який після завантаження модуля повертає його функцію зворотного зв'язку, яку ми бачимо на прикладі. Ми можемо використовувати event-listenery, і, в принципі, я думаю, це досить корисна річ, як динамічний імпорт. І, в принципі, я ще в кінці додавала ще одну таке нову річ, як імпорт мета, які за допомогою його ми можемо отримати URL, де знаходиться наш JS-файл. В принципі, в плані підтримки Chrome, Opera, він є зреалізований Safari також, Node.js ще ні, Firefox, Edge все ще немає. Ну, в принципі, це все, що є зараз на даний момент такого цікавого, я зібрала з стейджу третього. Все, що зараз є на четвертій стадії, вже зреалізовані ECMAScript 2019-му. І, в принципі, що я можу сказати? Стейдж четвертий, ECMAScript 10-й, приніс, в принципі, більш, скоріш, косметичні мінорні зміни в JavaScript. Інтерес, в принципі, представляє стейдж третій, зміни, які вже реалізовані, і в подальших також вони реалізовані, в принципі, у Chrome, Node.js і Firefox, в подальших версіях Edge вони будуть також присутні. І ми бачимо, що кожного року в нас є нова версія, нові нововведення, і JavaScript зараз дуже сильно міняється. І я думаю, за 5-10 років ми його просто не пізнаємо. Ну, в принципі, це все. Це все, що я хотіла показати, розказати про нову версію ES10-2019. Може, у когось є якісь питання? У мене є. Так. Если я хочу какой-то свой пропозал в TC39 отправить, что мне для этого надо сделать или как туда вообще попасть, в этот комитет? Так, для цього є GitHub репозиторій для пропозалів TC39. Воно кидається на початку в стадію нульову замітку ідеї, яку можна реалізувати. В принципі, опис нової ідеї, яку можна реалізувати, і, в принципі, можна це трекати на GitHub репозиторії в proposal. В принципі, я можу на нашому конференці на WebUI Community, коли я додавлю презентацію, також додавати лінки на якраз proposal, можете там навіть подивитися, є навіть на наступний рік, на 2020, вже є деякі нові зміни навіть на стейджі четвертому. Може, кое ще якісь питання? Mm-hmm.